Інфекційне відділення міської лікарні номер 5. Сьогодні тут 279 пацієнтів з підтвердженим діагнозом ковід. З них 152 на кисневій терапії. В середньому лікарня потребує 2 тони кисню щодобово. Здебільшого поступають хворі в стані середньої важкості та важкому стані з вираженою дихальною недостатністю, з низькими показниками сатурації. Приблизно щодоби поступає від 30 до 35 осіб. 90% з них не вакциновані, мабуть, навіть 95%. Ті хворі, які поступають вакциновані, за минулу добу поступило 3 вакцинованих пацієнти. Вони в стані середньої важкості, але мають супутню патологію. 25 жовтня в міську лікарню номер 5 фірма-постачальник кисню «Ліндегаз», яка розташована в місті Дніпро, не доставила вчасно замовлений кисень. Сьогодні ми тільки що з ними зранку розмовляли, вони обіцяють, що до кінця дня ситуацію виправлять, але кажуть, що така ситуація може продовжуватися і в майбутньому, тому зараз ми будемо шукати альтернативні такі джерела постачання кисню, щоб ми не були залежними від одної монопольної компанії. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з компанією «Ліндегаз», там про ситуацію говорять наступне. У даний час одна з наших повітряно-розподільчих установок знаходиться на плановому ремонті. Ми повідомляли про це усіх клієнтів, і лікарні, і Міністерство охорони здоров'я. Інша установка наша працює на, скажімо так, на повній потужності, і ми звідти виконуємо поставки. Ця друга установка, яка знаходиться у місті Курахово, вона віддалена від Миколаївської області більше, і час на доставки є більшим. Ми підтвердили замовлення цієї лікарні на 26 жовтня, це сьогодні. Я стосовно замовлення на вчора, воно не було підтверджене, тому що воно було надано дуже пізно. У нас за домовленістю по нашому договору з лікарнею подається заявка за 4 робочих дні. Ми виконуємо зараз свої зобов'язання навіть швидше. Станом на 26 жовтня ситуація в Миколаївській міській лікарні під контролем. Кисню вистачає, говорить Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Були мобілізовані всі резерви, всі сили. Ми попросили обласну станцію, нашу медицину катастроф, щоб вони не привозили нам пацієнтів край важких. Таких пацієнтів забрала на себе перша і третя міська лікарні. Ми звезли сюди всі балони кисневі, які були заправлені у нас по нашим міським, обласним і міським закладам. Ми звернулися до нашого «Зарімашпроект» підприємства, яке також пішло на зустріч, видало нам абсолютно всі запаси, які у них зберігалися на той момент. І знайшли автотранспорт для того, щоб ми могли запозичити в одного з наших лікувальних закладів тону кисню, для того, щоб ми протрималися, поки «Ліндегаз» виконає свої умови. За словами Ірини Шамрай, станом на 26 жовтня завантаженість ліжок в лікарнях Миколаєва становить 81%. Завантаженість кисневих ліжок – 79%. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.